Улюбленці мільйонів Потап та Монатік перетворилися на священиків, а Юрій Горбунов став сільським Тамадою. У нових амплуа наших зірок вже зовсім скоро побачить український глядач у новій комедії вітчизняного виробництва «Скажене весілля». Хто завітав на допрем'єрний показ, дивіться далі у сюжеті. Український комедіант Назар Задніпровський готується зірвати весілля рідної доньки, яка виходить заміж за афро-француза. Саме на цій комічній ситуації і побудований сюжет фільму. Українці готуються побачити довгоочікувану прем'єру «Скажене весілля». Хай живе та процвітається дім та його господар. Ну звідки він взявся на мою голову? Що я не так зробив? Слухай, ти, Едді Мерфі, пожартували досить, не? Неперевершений актор зізнається, що увійти у роль суворого батька було надзвичайно просто. У мене доці 4 рочки. Я собі уявляв, як я себе буду поводитись років через 15. Я ставив себе в ці умови, і від цього я відштовхувався. І багато в чому я був щирим. Щось правда, що, ну, здебільшого я був щирий. Я би, ну, я нічого хочу, нікого не образити, я кажу, я не расист. Побачимо, що буде через 15 років. Перед камерами впевнено позує новоспечена зірка – 20-річна Поліна Василина. У фільмі дівчина зіграла одну з головних ролей – доньку, яка до місцями закохана у француза. Я ніколи не була на свадьбі. Я тільки представляла, як це. Тобто, це все було вперше. Було складно, я не знаю французького. Ми немножко знаємо Джиммі, головним героєм, англійський. Ми спілкувалися на англійському, тактильно спілкувалися на українському, як-то намагалися щось придумувати. Було складновато, але було дуже щастливо, було дуже тепло. Розважав гостей вечора непосидючий Юрій Горбунов. Так, готові? Відомий телеведучий не лише зіграв роль Тамади у фільмі, але й виступив продюсером стрічки. Про зйомки комедії у шоумена залишились лише найкращі спогади. Сьогодні прем'єра. Це було складно вперше, але дуже круто. Режисери підготували справжній сюрприз для глядача, залучивши до ролі улюбленців мільйонів – Потап Монатік та Олег Вінник. І це лише частина шоу-бізнесових акторів. Оцінити український продукт вже готові і зіркові гості. Якщо це українське кіно, це, мені здається, подвійне свято для, взагалі для України, тому що всі кажуть, ой, український кінематограф, ну, на такому рівні, такому слабенькому трошки, не дотягує. Не дотягує до чого? Друзі, ви що вже? Котра прем'єра українського справжнього кіно. Про стрімкий розвиток вітчизняного кінематографу розповідають і нові обличчя українського шоу-бізнесу. Взагалі, знаєте, в Україні дуже багато хороших акторів. І не вірте тим, хто каже, що в Україні немає кіно, в Україні немає гарних професійних людей. В Україні надзвичайно класні режисери, гарні актори. Розвивається студія акторської майстерності, діти надихаються. Учасники гурту «Румберос» зізнаються, що і самі б мріяли колись зіграти у кіно. Амадор Лопес вже й сценічні ролі на собі приміряв. Мені здається, що я б іграв якусь, ну, в комедії, мені б дуже круто, тому що мені здається, що я такий сумасшедший, що в мене по цьому виходило отак. Но я думаю, що мені завжди пасує роль такого іностранець. Особенно если это украинское кино, иностранец, какой-то наркобарон, может быть, или какого-то сумасшедшего педагога по танце. Селебриті переконані, що українське «Скажене весілля» гідне позмагатися з голівудськими комедіями. А наші глядачі зможуть поставити свою оцінку стрічці вже з 4 жовтня. Ксенія Колеснікова, Євген Падерін, Lounge News.